Добрий день, з вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Так, вже розпочав хтось. Вже розпочав хтось нашу війну. Чуваш, Іван, Чуваш, Іван. Дентер, Саша Рус, Шапа, Сталкер, Злой Алкаш, Алекс, Крутой Пацан, Грілі, Темний Лицар, Узбек, 30 чоловік взяли. Так, я ще додумав шарика. Так, Степан, ти хочеш повищення? Ти не можна зараз подивитися, скільки ти думаєш. Це 0 до НАТО. Дорогуша. То що таке? Так. Супер стена боя. Давай поставим супер стена боя. Ага, там комусь треба було. А що, йдемо в бій? Не хватає. А, найдемо. Без одного піра. Півен без одного, без одного піра. Зараз виграє. Люди, підписуйтесь на мій канал. Мені говорять, що у нас так багато контенту, а людей нема чогось.
багато еліків. Так, що у нас тут? О, звісно, ми будемо щось ще будемо покачувати. Так, там, по-моєму, є так і дві. І тут треба достижити норму маленьку. Я їх дуже люблю. На дві зірки маю. Come on.
Так, смотрите. Настрій собі зранку підкручу трошки. Да,
виставити, а можна виставляти зразу.
Ну добре. З вами був Медовий Хлопчик. Підписуйтесь на мій канал.